В ці хвилини на Софіївській площі в Києві вирують шекспірівські пристрасті «Просто неба». Польський вуличний театр розігрує «Макбета». Класичну трагедію подають по-новому. Герой 11-го сторіччя їздить на мопедах і вогнепальною зброєю. Олена Семак бачила. На Софійській площі три відьми на дибах атакують якогось вояку. То вуличний театр з Познані провадить репетицію «Макбета». Одну з відьом грає Ярослав. Розповідає про нове трактування шекспірівської трагедії. Ми дуже довго шукали образ, якими мають бути відьми. І знайшли несподівано в Тегерані. Побачили там фреску, на якій саме такі чаклунки в чорних балахонах тримали на руках мертвого солдата. Ця вистава про війну. І наші чародійки – то матері загиблих вояків, які прагнуть помститися можновладцям за смерть дітей. А цей сам король шотландський. Макбет на новий лад. У шинелі й кирзових чоботах шалено гасає на іржавому мопеді. На репетиції аж шину спускає. А замість корони в нього вінець із куль. Це солдатський шолом, який у нашій виставі перетворюється на корону. Корону оповиту стрічкою артилерійних куль. Вона є символом кривавої влади, яку хтось отримав завдяки війні. За оцінками критиків, ця вистава – послідовність яскравих картин, у яких від Макбета лишилася хіба що темна і моторошна сутність п'єси, розіграна тут, на площі, майже без слів. У країнах, де трапляються якісь військові конфлікти, політичні протести, ця вистава має більший успіх через те, що люди перекладають цю історію на своє особисте життя. В Ірані, Йорданії, Ізраїлі нас вітали дуже гаряче. Надзвичайно прогресивні вистави познанці грають світом у напрочуд застарілий спосіб, як пересувна вулична трупа. І їхні хідлі, польською їх називають «щудла», то також данина стародавнім майданним аматорам. Коли підноситися на дибах треба було лише для того, аби тебе побачили всі глядачі. Наш театр як цирк. Декорації, костюми – все веземо за собою в трейлерах. Запрошую за лаштунки. Покажу, де ми вдягаємо щудла. Ось і вся таємниця. Але глядачі у виставі цього не побачать. Надвечір на Софійській площі починається трагедія. Крізь старий сюжет у сучасних декораціях, кажуть актори, всяк побачить щось своє. А тих, хто не встиг сьогодні, запрошують на завтра. О 9 вечора в суботу поляки розіграють Макбета ще раз. Ольга Семак, Олексій Жиленко, Олексій Синельников, програма «Вікна», СТБ.